1865. Mamma baba fatto ma viaggi mamma ma tu ma viaggiati tra te практикуем Dio не думай помню там не видно поклоняйся я не слышал таких способ ты не привязан я специально ты не 1866 Sarvadar Mankaran Yajya Mamekam Saranya Tadga Aham Kam Sarva Pepyo Максяй, сями, машу, чака. Залише сіли зробити релігії, просто віддай мені. Я зрівнити всіх наших відповідей, просто вчити. Баба, не піда. Містер писав що The bones is Голос the обозначение. Но не личности.